Це село Баворів, яке належить до Великогаївської громади. Ось так у 2016 році виглядала центральна дорога села. Це дорога районного значення. У 2017-му її відремонтували. Коштувало це 16 мільйонів гривень. 8 мільйонів – гроші облавтодору. Решту суми вклала громада, розповідає начальник відділу житлово-комунального господарства Великогаївської громади Василь Гордій. Співфінансування ремонту доріг обласного і районного значення 50 на 50. Таким чином, у 2017 році було виконано поточний ремонт дороги районного значення Рабовець-Комороки, на якій ми зараз перебуваємо, протяжністю 1,5 кілометра в населеному пункті село Баворів. Тим самим відремонтовано в населеному пункті села Смолянка кілометр дороги і 2 кілометри відремонтовано в населеному пункті села Скоморохи. Таким чином, загальна протяжність дороги Рабовець-Комороки становить 8 кілометрів 400 метрів. Орієнтовно ми відремонтували 4,5 кілометри. А це застав'є. Від центру громади сюди майже 16,5 кілометрів. Житель села Петро Ходань щодня їде автомобілем на роботу. Каже, дорогу відремонтували цього року. Дорога була погана. Ями, ну такі серйозні були. Зараз треба було минати ходової, жалко було. А зараз все добре. Жителька села Леся Дмитерко гуляє з внучкою. Каже, торік тут зламали коляску, бо на дорозі були ями. Дуже зараз нормальні умови для того, щоб повезти дитину на колясці. Були дуже ями і дуже було важко їздити. В селі Застав'є була найгірша дорога в громаді, каже Василь Гордій. Ремонтували її теж на умовах співфінансування. У 2019 році та дорога була, от, наприклад, найще глибші вимбоїни були. От та яма. От такі. На протяжністю орієнтовно десь кілометр. Це вулиця Шевченка, центральна вулиця населеного пункту село Застав'я. У 2019 році з програми розвитку інфраструктури міста Києва було виділено кошти на капітальний ремонт вулиці Шевченка протяжністю 700 метрів. Де було використано співфінансування, орієнтовно наші кошти 15%. А це дорога до села Застінка. Її відремонтували за кошти громади в 2019 році. На це витратили 1,5 мільйона гривень, розповіла спеціалістка відділу житлово-комунального господарства громади Оксана Троцюк. Тут були ямки, тут було частково щебеневі, декуди був асфальт, але він практично був весь знищений, бо відновлення дороги не було. Василь Гулька живе в Баворові. Розповідає, робота така, що мусить багато їздити. Через Застінку проїжджає по 4 рази в день. Каже, це єдиний заїзд в село, тому люди зверталися в сільську раду, щоб їм відремонтували дорогу. Дуже сильні ями були, зараз гарна дорога. А то що возень? Чуть-чуть би на метр шість. До Великогаївської громади належить 15 сіл. У стратегії розвитку на першому місці ремонт доріг, розповідає голова громади Олег Кохман. За 4 роки існування громади зробили 21 кілометр доріг. На це з бюджету громади витратили 25 мільйонів гривень. Ще 11 мільйонів на умовах співфінансування з державою. Найперше, розповідає голова, вирішили зробити дорогу між селами, а також до шкіл, дитячих садків і кладовищ. Ми якраз зв'язали такі дороги, як Скоморохи, Смолянку 3 кілометри, Баврів 1,5 кілометри, Грабівці 1,5 кілометри. Десь цього року завершили повністю дорогу по Козівці 2 кілометри. Ну і нашумівша дорога, де, пам'ятається, вічно були скарги, це з села Прошови, тому що там 3 кілометри дороги. Минулого року ми співфінансували 3 мільйони разом з управлінням капітального будівництва, держава дала 1,5 мільйона, а цього року вже завершили повністю цей об'єкт. За словами Олега Кохмана, громада виставляє на аукціон вільні земельні ділянки, а гроші з продажу витрачає на ремонт доріг. Також на дороги спрямовують гроші, які отримують від акцизу на пальне. Нам повезло, що ми маємо акциз від 7 заправок від Великогаївської громади села Великі Гаї. Нам надходять 12 мільйонів гривень, і ми якраз переважно ті кошти даємо в дорогу. Надіємося, що до 2025 року при поступленні коштів, на які ми розраховували, от на 2020 рік, але надіємося, що ми 90% доріг комунальної власності відремонтуємо. І все також буде залежало від надходжень бюджету сільської ради. Ми знаємо, що на слідуючий рік не буде акцизу з пального, а то мінус 12 мільйонів і мінус роботи, які ми могли б запланувати і зробити. У Великих Гаях до ремонту дороги долучаються жителі села. Борис Зубаль мешкає на вулиці Шевченка. Каже, дорогу на вулиці відремонтували місяць тому, а заїзди до будинків в проєкті передбачені не були. Тому люди роблять їх самі. Вкопуємо трошки, щоб було
щоб заляти потім бетоном, дати глибше, щоб тримало. До цього на цій вулиці була кам'яна дорога, яку жителі села робили у 80-х роках за власні кошти, розповідає Борис Зубаль. А це вулиця Ярмуша у Великих Гаях. Її ще не відремонтували. На цій вулиці живе Петро Качуровський. Розповідає, на сусідній вулиці Зеленій дорогу зробили. Ремонтували 3 роки і торік завершили. Тепер, каже, чекають, коли черга дійде до них. Зробили дорогу аж туди, донизу. По вулиці Шевченка зробили в Великих Гаях. Ну, деякі там дороги ще не зроблені, ще бажано би тут нам зробити, в Ярмуша, до центральної дороги, до Тернополя. Були ями, було важко, машина розбивалася, ходова. Василь Гордій каже, на Ярмуша дорогу робитимуть, коли будуть гроші. У Великих Гаях вулиці ремонтують тільки за гроші громади. Зараз ми перебуваємо на вулиці Зеленій, населений пункт Великі Гаї. Проводили ми тут на протязі 3 років поточний ремонт на суму по 200 тисяч гривень. Таким методом поточним ремонту по 200 тисяч орієнтовно в рік ми робимо від 10 до 20 вулиць. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.